Вони завжди в епіцентрі подій. Від їхньої професійності залежить порятунок людей. Сьогодні у нашій студії Ігор Гетало, начальник оперативно-координаційного центру ГУ ДСНС України у Дніпропетровській області. Пане Ігоре, добрий день, раді вас бачити. І справді зараз дуже багато питань у людей, які слідкують за подіями в усьому світі, слідкують за Україною сьогодні. І, звичайно ж, хотіли би поспілкуватися, дізнатися, як працюють рятувальники. Які завдання вам доводиться виконувати кожного дня? Розкажіть, будь ласка, про це. Ну, навіть ще до повномасштабного вторгнення в мирний час служба порятунку не відпочивала, тому що були постійні завдання – це і ліквідація там побутових пожеж, ліквідація пожеж в екосистемах, ліквідація наслідків дорожньо-транспортних пригод та інших небезпечних подій, які в мирному житті у мирного населення там виникали в побуті або там в результаті їхньої там трудової діяльності. І на превеликий жаль, коли почалась війна, да, війна в нашій країні з 2014 року, то на плечі рятувальників ще додалась така, скажімо так, місія ліквідувати наслідки ворожої агресії. Це і ліквідація наслідків подій, які спричинені ракетними ударами, артилерійськими обстрілами. Також на рятувальників була покладена місія з початку повномасштабної війни. Евакуація мирного населення. Ми організовували посадку людей на евакуаційні поїзди, вивіз людей з зони активних бойових дій. Також наші рятувальники спільно там з військовими, з поліцією приймали участь у вивозі цих людей. Також надання цим людям, які були там евакуйовані, психологічної підтримки, тому що в наших в штаті наших підрозділів є психологи, які в будь-який час готові надати людям, які там в момент залишились без нічого, безпосередньо там на місці події, надати психологічну підтримку якусь. Тому так, війна, на жаль, внесла певні корективи, додала великий шматок роботи. От, також активно працюють зараз наші піротехніки на деокупованих територіях одразу після того, як Збройні Сили України звільняють міста, одразу після них заходять наші піротехніки, розміновують звільнені території. І вже тільки після того, коли наші піротехніки закінчують роботи, заходять інші там комунальні служби, налагоджують електропостачання, водопостачання, роблять певні умови для проживання людей, тільки після цього вже повертаються цивільні до своїх домівок. Штат співробітників залишився той самий, чи ви його збільшуєте? Адже завдань і задач дуже побільшало. Це така інформація, що її краще не розголошувати. Так, я зрозуміла. Да, а як готуєтесь до ліквідації вибухів, до ліквідації таких надтяжких ситуацій, які, на жаль, в нашій області кожного дня? Наші підрозділи ДСНС України знаходяться цілодобово в повній оперативній готовності. На оперативному чергуванні постійно знаходиться особовий склад, повністю готова в будь-яку секунду до виїзду техніка. Також у нас створені резерви, це там ті люди, які там особовий склад, який знаходиться на відпочинку, але якщо там трапляється якась, не дай Боже, там катастрофа, якась там масштабна подія, ці люди викликаються зі своїх домівок, зі своїх вихідних, сідають на резервну техніку та їдуть до місця події, виконують завдання за призначенням. Скільки часу маєте на оперативне реагування, щоб одразу поїхати? Оперативне реагування з моменту отримання повідомлення про якусь певну подію, воно, в принципі, починається з першої секунди. Це приймається інформація. Інформація передається на відповідний підрозділ в районі виклику, якого це трапляється, і цей підрозділ моментально виїжджає до місця події, щоб ліквідувати ту або іншу подію. Так, ну, час прибуття, звісно, залежить там від відстані до місця події, де подія трапилась. Ну, якщо відстань від підрозділу більше, то відповідно, то підрозділ може прибувати там, ну, на декілька хвилин довше. Ну, і важка техніка, так? Тобто так, довго, однозначно, рятувальники, на превеликий жаль, іноді стикаються з такими моментами,
на дорозі як непропуск спецтранспорту там цивільними водіями, які на превеликий жаль там не розуміють або ігнорують звукові сигнали спецслужб, або просто їх там не чують за гучної музики, або просто за власної неуважності. Так, ну насправді треба звертати увагу, це дуже важливо. Треба розуміти, що кожної хвилини життя людей в небезпеці, і від того, як швидко прибуде рятувальна служба, буде залежати, буде живою ця людина чи ні, наприклад. Так, так. Так. Ну насправді рятувальники готуються, і така підготовка постійна є. Так, це і фізичне навантаження, яке потрібно витримувати, і є багато завдань, які мають виконувати рятувальники постійно. Ось які саме і що входить до таких завдань? Ну, скажімо так, служба рятувальника – це такий вічний процес навчання, тому що кожного дня на добовому чергуванні нашими підрозділами, особовим складом виконуються спеціальні фізичні вправи, це там, ну, зі спеціальним обладнанням. Здаються нормативи з фізичної підготовки. Постійно зараз в умовах війни дуже велика кількість новітнього обладнання приходить в оперативні розрахунки наших підрозділів. Тобто це кожного дня, кожне чергування йде процес навчання. Якщо ти там хочеш стати рятувальником, то в нашій службі є відповідні виші, які готують і офіцерський склад, і склад сержантів, склад прапорщиків. Тобто люди проходять відповідне навчання, після навчання поступають на нашу службу вже, там розподіляються до відповідних там підрозділів по розподілу. І в процесі своєї служби також постійно тренуються, навчаються, вдосконалюються. Так, але якщо звучить сигнал тривога, все відходить на задній план, рятувальники кидають все і одразу вирушають до місця подій. Які випробування для вас найскладніші? Особисто для мене це коли на місцях події ти знаходиш дітей, які загинули. І це, в принципі, мабуть, для кожного рятувальника є така проблема. Але в умовах війни ми в цивільний час, да, в час, коли не було війни, ми там приїжджали на місця події, так, там люди залишались там без домівок, там без якогось свого майна, але це там, ну, не було так глобально, як зараз ти приїжджаєш на події, там, коли зруйновано цілий там житловий будинок, там 5-9-поверховий, і ти розумієш, що під цими завалами там велика кількість людей до останнього кирпича намагаєшся якомога швидше розкопати, дістати цих людей. Надії про те, що вони живі, але ну бувають, да, дуже багато випадків, коли ми з-під завалів там через добу витягували живих людей. Це там, коли був ракетний удар по одному з будинків в місті Дніпро. Дівчинку знайшли майже через добу, і притом це було вже, ну, це було холодно. Але, скажімо, але, так, Богу, слава Богу, вижила. Да, кадри цього порятунку, я думаю, що облетіли весь світ. От, ну. Ну, це справді настільки важко морально сприймати, так? По-перше, що це вимагає такої дуже напруженої роботи, нічого не пошкодити, так? Завали можуть в будь-який момент впасти так, не так, як потрібно. І, на жаль, воно не попереджає, коли там починає обвалюватись, але скажу так, морально важко вже після того, коли ти ліквідував подію. А під час самої роботи рятувальники просто є там, і особисто я, ти, скажімо так, просто приїжджаєш на подію, починаєш виконувати свою роботу, ні про що не думаєш, тобі саме головне виконати своє завдання, да, перед тобою поставлене. Вже потім, коли подія ліквідована, так, ти починаєш замислюватись, починаєш там передивлятись там новини на сайтах, там в телеграм-каналах, і дивишся, що там там стільки-то людей загинуло, там починають виставляти тих людей, яких ти тільки що откопував, там починають виставляти їхні там фотографії. І, ну, так, це іноді трошки пригнічує, трошки давить, але, ну, це наша робота, її повинен хтось виконувати.
Ну, звичайно. Пригощайтесь, будь ласка, фрешем, пане Ігоре. Будемо дивитися, подивимося зараз ті світлини, які є у вас і ваші особисті. Знаємо, що у вас багато їх зібрано вже. Чи завжди ви ці світлини збирали? Ну, ще і до війни, чи як от взагалі? Це було таке, скажімо так, невеличке моє особисте хобі. Так, тому як рятувальник, так? Да, тобто збирав, є, да. Чи є якісь такі, які вам найбільше подобаються? Ну, в плані, я розумію, що тут такі важливі моменти, вони можуть використовуватися і засобами масової інформації, і як архівні документи можуть залишатися, але, можливо, є якісь більш такі теплі, які би вам подобались, чи ні? Чи тут тільки зібрані жахи? Це ті фотографії, які... вони зроблені на місцях, певних подій, да, і там якихось позитивних спогадів навряд чи може бути. Одне, що тішить, що там, ага, там на цій події там вдалося там двох людей врятувати, а на цій події там чудом ніхто не загинув. Ну, тут можна прокоментувати, ось що тут є. Розкажіть про це, будь ласка. Це ракетний удар по одному з інфраструктурних об'єктів нашого міста. Тут на цій пожежі була одна людина врятована з палаючої квартири. Це також з тієї пожежі фото зроблено. А ось такі складні бувають, справді, коли ракетний обстріл і коли ми бачимо, що руйнуються дуже страшно будівлі, то часто рятувальники використовують ті засоби, про які треба одразу тут на місці спроєктувати, продумати, як це буде використано. Ось як вам вдається швидко реагувати? Ну, ви розумієте, що ті засоби, які забезпечують пасивну безпеку, в звичайному житті без війни, да, вони працюють. Але коли там, наприклад, ті ж самі там засоби раннього виявлення пожеж, автоматичні системи пожежогасіння, там пожежні гідранти довкола будинка, в умовах війни це не працює, тому що в результаті там ракетних ударів, обстрілів ця вся інфраструктура просто руйнується, і нам доводиться там шукати якісь певні виходи, вже розробляти якісь свої там певні лайфхаки, робити зміни в плани реагування на дані події, залучати там більшу кількість техніки на ці події, спеціальну техніку. Тобто, ну, коли ми раніше там працювали тільки там за рахунок пожежних автомобілів або спеціалізованих аварійно-рятувальних машин, які призначені для ліквідації там ДТП, да, то зараз ми в своїй роботі активно використовуємо крани, бульдозера, фронтальні навантажувачі, самоскиди і іншу інженерну техніку. Ну, це вона повинна одразу прибути на місце? Чи ви спочатку, як оперативна група, все можете це з'ясувати? Це вирішується все від характеру подій, від характеру руйнувань. І вже коли відповідальні люди, керівники ліквідації подій прибувають до місця, вони вже особисто приймають рішення, яку техніку на дану подію треба залучити. Які навички потрібно мати рятувальнику, і навички, і те, що вам вдалося вже здобути за цей час з досвідом? Рятувальник, по-перше, повинен бути відважним, любити свою країну і пишатись тим, яку справу він робить. І, мабуть, що в більшості випадків рухає всіми рятувальниками, та й не тільки рятувальниками, а й поліцейськими, і Збройними силами України, і медичними працівниками в цей час. Це мотивація і жага до перемоги. Ну, ось тут ми ще бачимо далі світлини. Так. Це теж такі... Стосовно даних світлин, це дійсно було чудо, тому що одна з ракет країни-окупанта прилетіла в приватний житловий сектор. Було зруйновано 13 приватних житлових будинків. Так, були поранені, але чудом на даному виклику ніхто не загинув. І тут треба теж продумати, як же правильно діставати людей, щоб нічого... До речі, чи можуть люди собі зашкодити, коли вони починають щось робити? Ось, чи є у вас поради для тих людей, які опиняються... Ну, я розумію, що тут може бути все, що завгодно, і справді вирішується вже в ту секунду і в ту хвилину, в яку ви опинилися, що треба робити. Але все ж, може, щось можна якщо порадити? Якщо така порада, якщо, не дай Боже,
ви там залишились, опинились під завалами, да? І чудом вижили, ви розумієте, що ви живі, не варто витрачати сили. Проте в той час, поки на місці події немає спеціалізованих служб, коли ми починаємо працювати під завалами, це буде чутно. Під час ліквідації ракетних ударів, коли є завали, ми використовуємо такий метод рятування пошуку людей, як хвилина тиші. Це коли там глушиться вся спеціальна техніка, на місці зупиняється все. І коли настає така тиша, про себе треба максимально голосно чимсь стукати, чим грюкати, максимально кричати і відповідати на питання рятувальників, де ви знаходились на момент удару, де, що з вами поруч зараз є, якщо є на це сили. Якщо сил немає, там спробувати чимось постукати. Там, наприклад, у наших колег з іншої області був випадок, коли людина свою, скажімо так, локацію знаходження обозначила звичайною дитячою гумовою іграшкою з свистком. Вона якось під завалами її знайшла, почала, сил кричати не було, але людина подавала звуковий сигнал. Да. Цією іграшкою хлопці визначили локацію, місце проведення аварійно-рятувальних робіт, відкопали, передали працівникам швидкої, людина вижила. Бачите, як треба використовувати все, що є, все, так, що так, у вас в арсеналі, що ви можете. В умовах війни якогось алгоритму, якихось там догм, якихось там статутних правил встановчих, ну їх просто їх не існує, тому що ну, кожна подія, вона індивідуальна. Тобто ну, немає схожих ракетних ударів, тому що це різні будівлі, різні ракети прилітають, різна місцевість, різні характери руйнувань, тому ну, діємо, скажімо так, по ситуації. Я вам дуже дякую, пане Ігоре, що ви сьогодні розповіли про вашу роботу. І дуже хотілося, щоб люди справді скористалися саме тим, про що ви казали. Це зберегти сили до тієї тиші, а потім дати про себе знати. І справді рятувальники зроблять усе можливе, аби вас знайти, відкопати і щоб ви залишилися живими. Ігор Гетало сьогодні був у нашій студії, рятувальник. Дуже дякуємо вам за вашу працю. Дякую вам. А ми зустрінемося за декілька хвилин.